ви були 3 роки, товариство? Ми прийшли під управління житлово-комунального господарства, тому що хочемо почути відповідь на запитання всіх причетних до проведення конкурсу, який визначав управителя багатоквартирних будинків мікрорайону Виставка із Зарічанська. Конкурс був проведений з грубими порушеннями. Тому ми прийшли добиватися свого, вияснити ситуацію, чому сталося так, і почути людей, ті, які безпосередньо були причетні до проведення конкурсу. Ще раз, у 2019 році всім управляючих компаній. Ми прийшли під управління ЖКХ дізнатись, по-перше, яким чином виграли це підприємство, і вирішити питання з тим, щоб створювати ОСББ і відмовитись від послуг Домкому. Вкотре ті самі люди, які ми спілкувалися на прибудинкових територіях, з якими ми спілкувалися під стінами міської ради, вкотре прийшли під управління житлово-комунального господарства, щоб почути відповіді на ті питання, які вже ми озвучували багато разів. За 3 роки від 2015 року вони не визначилися. Згідно законодавства, ми змушені були призначити їм управителя. Якщо людям цей управитель не підходить, людям роз'яснено, яким чином вони мають вибрати собі іншого управителя. Люди просто замість того, щоб ходити по вулиці і кричати, мають просто зорганізуватися в себе на будинку і визначити собі управителя чи створити ОСББ. Все. Це на вулицях Проскурівській чи Гагаріна ці питання не можуть бути вирішені, в принципі. Тому що конкурс проведений чітко, згідно чинного законодавства.